графі, і туди графі, охапав, поцапав. Все забрав, ой, там на ринку, там на ринку, ой, там на ринку, там на ринку. Продавала, продавала бабагуси, продавала, продавала бабагуси. Де не взявся Москва з Руси, охапав, поцапав. Я бачу, дівчатам сподобався третій куплет, да, дівчатка? Про я, це, які в нас кури хороші. Ви знаєте, я скажу відверто. Які називають? Ну, шедевральний ти наш. От назад. Зараз буду співати. Скажу, ні, я скажу так, я, знаєте, як? Перед цією піснею обов'язково треба епіграф прочитати. О, я прочитаю. Так, зараз. Забули епіграф. Давно вже кажуть в нашому селі, що нам біду приносять москалі. Що ця порода шкодить, де живе. І як лайно не тонить, а пливе. Поїхали. Поїхали. Коні спали, вже унесело. Дівчата, можна танцювати.